тест, то це я тільки на ньому перший тиждень, що я сюди приїжджаю, мені зараз підганяють, щоб вчитися ходити. Так, починати ходити? Ну, не знаю, гарно я можу ходити, то я зброю на мову. Відчуття складно. Тобто, дивись, зараз поки що, ти почав ходити, відповідно, на завід корпус ще поки що, він не є такий потужний, сильний. Коли ти будеш іменно робити крок, отак, як я тобі кажу, що амплітуду збільшуючи доверху, ти ніколи чекати не будеш. 14,5 років займаюся протезуванням. Зараз потужно збільшилось навантаження, тому що, рахуйте, половина України змістилася на захід. Тобто весь схід майже не працює зараз. Більше збільшилися ампутації, дуже травматичні стали. Це наслідок того, напевно, що новітні розробки там зброї там і тому подібне. Бо в 2014 році були ампутації, так, але не настільки травматичні. Ви щодня працюєте чи як у вас? 24/7, коли треба. Працювали і по суботах, і до 8 години, і до 9 години. Тобто дуже сім'я відходить на другий план, бо тому що є першочергові цілі. Ну, таке. У мене поранення ще 24 березня було тоді. Хотілося поскоріше ходити. В липні мені дали пробний протез. Я місяць ходив, вже навчився там і футбол трохи грав. І після операції ще місяць відновлювався. Якраз прийшов вже мій протез основний. Та вже бігати можу. Я коли буває в штанах, там забуваю, що не гинув. У мене ампутація нижче коліна, то не вважаю, що це ампутація. Як хлопці кажуть, сміються з коловища коліна, що це симулянти. В Харкові. Я з артилерії. У мене така думка. В 14-15 році хлопці дали можливість мені довчитися в школі, отримати освіту. Зараз моя черга прийшла комусь. Як почалось повномасштабне вторгнення, не міг вже сидіти, одразу пішов в військомат. Я додому не потрапив. Ну, спочатку в Харкові був в госпіталі 2 дні. Там просто переповнення таке було, що на коридорі був, тому що не було місць. І нас зразу через 2 дні відправили до Львова. Ну, частину поверталися. Друг друга всі підтримуємо, друг друга розуміємо. Ну, ніхто нас не поміг, так можна сказати. У мене як життя з чистого листа, зовсім другі переоцінка, так сказати. Кругом хочу задійствуватися. Тому що життя на самому ділі коротке і треба пробувати все. З 2014 року пішли перші військові хлопці, і тут ми зустрілися з тими мінно-вибуховими травмами. Десь вже понад 70% людей, які на сьогоднішній день ми вже знепротезували. Коліно японське, стопа американська, тут горизонт. Тобто такі от основні речі, це ще наразі за кордоном, в Україні їх ніхто не продукує. Сьогоднішній день держава гарантує оплату, проводить цю оплату і гарантійне, після гарантійного обслуговування цих протезів. Тобто проблем з оплатою на сьогоднішній день не було. Швидкість кроку, чим швидше ти на нього будеш переходити, тим швидкість поміняється. Буде швидше. А бігати зможу? Реально? Я навіть взагалі не бачив, щоб навіть на паралімпійських іграх, тому лише десь, щоб хтось з вилученням бігав. Зі стегнами, да, нема, там ставиться лижа. Ніхто не знає. Бігав, тоді можна. Я поранений отримався в Донецьку. В травні. Я 14-15 рік був. З складу 28-ї бригади. Це теж Донецький напрямок Мар'їнка. Потім в сім'ї захотів. Ну, я весь час розумію, що я повернуся. На чемоданчик треба не складати. Артобстріл. І нас 22-га прилетіла. Біля мене командир роту був. Він загинув. Мені ногу відірвало. Ну, у нас спочатку була на тупі, але 5 годин, поки мене возили по лікарням, по евакуації. Лікар сказав, що треба ампутувати. Так що їздити, і все, не краще життя. 3 місяці на знеболюючі. Польовує десь 15 операцій. Ну, я двічі додому вже не їду. І зараз хочу приїхати, що не сумую дуже сильно.
Я там народився, я там живу. У мене там село Штовга. Чорне зуба. Я без річки з Дніпра не зможуся. Ну, не хочу, була можливість привезти, але не хочеться, щоб діти росли з цим собачком. Травма так для них була, коли я приїхав. Зразу там не підбігли до лісів, ну, в дверях, коли приїхали. Вони злякалися цього. Ну, не зрозуміло. Ну, я розумію, їх по 5 років, ну, майже по 5. Але потім звикли. Тепер телефонують, запитуються, то тут вже поставили робітного приміщення. Ані новобухові травми, вони специфічні, вони особливі, вони потребують корекції цієї коксоприймальної гільзи на перших порах. Mm-hmm. Тому дуже важливо, щоб це було тут, на місці, руками українського майстра. Є він протез. Дивую, працюю за двох зайчиків. Ну, це антагоніст. Це там їбати і роз'їбати. Показати можна. Я перейду. Цікаво. Ось так все і працює. Дуже делікатно реагує. 22 роки вже займаюся. Ну, протезування було в нашій країні не давно. А коли я пускали, там датчики. Інтегральні стіни випускалися. На третій день там касетні. Он бачу вспоминав просто. Ну так. Розбанди. Бицепс, трицепс. Например, электрический локоть стоит, электрический лучезапястный шарнир стоит, электрическая кисть. И там раз, это ты управляешь локтем, сгибаешь, разгибаешь. Второй раз. Это кисть вращается, ротация у нее появляется. Или кисть. Управлять одновременно нельзя, только последовательно.